Сьогодні вранці у всіх районах міста розмістили бікборди та сітілайти з прихованою агітацією деяких кандидатів у депутати, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Це є агітація, яка дає змогу все ж таки не відповідати, і щоб поліція не мала змоги і механізму притягнути до відповідальності, тобто уникнути власне відповідальності. Це є кроком, ми це засуджуємо. В принципі, з точки зору юридичної сторони, ми не можемо сказати, за кого сам агітує. І, власне, люди таким чином намагаються маніпулювати свідомістю громадян та, в принципі, обійти закон. Штраф передбачений відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення щодо агітації, але коли на агітації відсутній суб'єкт процесу, не на зазначено не партії, не кандидато, але ж тільки можна здогадатись, то поліція не може ідентифікувати, за кого та чи інша площа, рекламна площа і листівка, за кого вона агітує, на користь кого кандидата і взагалі суб'єкт або партії. Тому, власне, поліція може тільки сказати, нічого, тільки ідентифікувати таке і все. Раніше розклеєні в публічних місцях передвиборчі агітаційні матеріали кандидатів до сьогодні мали зняти. В Миколаєві така агітація частково залишилась. Якщо ми бачимо розповсюдження агітаційної продукції, це є вже явна агітація, є ім'я та прізвище кандидата або партії, або є його портрет або логотип партії, то це є порушення. Питання в іншому, хто є порушником. Ну, порушником однозначно може виступати відповідно та людина, яка розповсюджує це, але це якщо ми побачимо або зафіксуємо під час якраз розповсюдження, або поліція зафіксує, то вона притягне її до адмінвідповідальності. А взагалі, чого вона висить, тут питання вже, як спрацювали органи місцевого самоврядування, тому що відповідно до виборчого законодавства знімання і взагалі прибирання цієї агітаційної продукції покладено на органи місцевого самоврядування комунальної служби. Тому, якщо ми, в принципі, бачимо, наприклад, рекламу на бордах, сітілайтах, то тут будуть притягатися власники рекламних конструкцій, що вони агітують і не зняли, не забезпечили знімання даної вже незаконної агітації. А наразі, якщо ми бачимо листівку, то, по суті, відповідальність полягає на комунальні служби, але ніяких штрафів не буде застосовано до неї. Тобто, власне, якщо знайдеться людина, притягнуть. Якщо реально не буде знайдена людина, яка розповсюджує, по суті, ні. Притягати комунальні служби не буде. Немає відповідальності за те, що вони не зняли її. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на ЮА Миколаїв.